Доброго дня, шановні колеги, український народ. Фракція Народного фронту вийшла на цей брифінг з питання для того, щоб заявити свою позицію з приводу надуманої, сфальшованої кримінального провадження проти прем'єр-міністра України і нашої фракції за начебто надання хабара за призначенням керівника концерну радіомовлення радіозв'язку України. Хочу дещо пояснити в даній ситуації. Минулого року було подано кримінальне заява про кримінальне правопорушення прихвостнем Льовочкіна, відомим популістом Сергієм Капліно, про те, що за призначення директора концерну було надано хабар у розмірі 3 мільйонів гривень. Це не відповідає дійсності, це є повна брехня, тому що всі знають, як цей концерт, займаючи позицію вже в цьому уряді, відстоює українські інтереси, обмежує трансляцію російських засобів масової інформації, і це не подобається так званим попередникам. І відомо всім, що Льовочкін бореться за вплив на цей концерн і за допомогою своїх прихвостнів в Раді звертається заявами з наклепницькою інформацією. Хочу повідомити і звернутися з вимогою до Генеральної прокуратури негайно закрити дане кримінальне провадження, тому що воно було відкрито рік тому. За цей час не здійснено жодної процесуальної дії, а це значить, що там немає ознак злочину, що в даному випадку передбачає діючим законодавством, що вони повинні відкрити кримінальне провадження вже проти заявників за завідомо неправдивими відомостями, які порочать честь і гідність публічної державницької особи. І наша фракція вже звернулася з заявою до Генеральної прокуратури порушити таке кримінальне провадження. Також ми вимагаємо провести перевірку, внутрішню перевірку в Генеральній прокуратурі щодо тих слідчих, які досі не закрили це кримінальне провадження. Тому що це велика криза. Ми не реформували органи прокуратури, які дискредитують самі ж себе і втрачають довіру в державі. А ми повинні її відновлювати. У свою чергу я хотів би звернути увагу на те, що слід розрізняти роботу народних депутатів, які роблять все можливе, аби врятувати ситуацію в країні, і тих депутатів, які використовують надані їм народом повноваження для пустих заяв, які, якщо їх дослідити в часі, не мають жодного підґрунтя, окрім наклепів і пустопорожніх обвинувачень. Саме через те, що наше законодавство, яке потрібно змінювати, так само, як і Генеральну прокуратуру, і це ми ставили перед собою на меті, працюючи в парламенті, ми бачимо, що за чинного закону кожна заява повинна бути розглянута в Генеральній прокуратурі. І дуже сумно, що свою роботу народний депутат спрямовує на брехню, тим самим відволікаючи Генеральну прокуратуру від розслідування насправді серйозних справ, які так очікує українське суспільство. Ще раз повторюю, що неприпустимо брехнею, тиском Генеральної прокуратури наводити оману на політиків, які намагаються врятувати країну від російської агресії і стабілізувати ситуацію. Діяльність і уряду, прем'єр-міністра і Народного фронту є такою, яка підтверджена позитивними справами, позитивним голосуванням за законопроекти, які насправді приближають нашу країну до європейського простору. Тому я дуже прошу бути уважним і не реагувати на ті пусті заяви, які робить дійсно пустопорожня голова пана Капліна, який виглядає аватаром пана Льовочкіна.